Тепер я хочу сказати про те, як церква поводить себе в цих обставинах. По-різному. По-різному. Якщо Київський патріархат активно допомагає і батальйонам, і армії, то Московський патріархат не допомагає. І коли я на Всеукраїнській Раді Церков сказав представителю Московського патріархату, давайте збирати кошти на нашу армію, він сказав, ні. Чому ні? А тому що ми цим підкреслимо, що наша армія слабка, потребує допомоги церкви. А я йому кажу, а проти Великої Вітчизняної війни, коли церква будувала танкову колону, коли будувала ескадрилью, то вона не принижувала радянську армію слабку. А ви тепер соромитесь допомагати українській армії? І це не один такий факт. Їх єпископи, священники відкрито виступають з церковних амонів і хвалять Путіна, Спасителя. А нашу владу називають київською хунтою. І коли люди це чують, вони не хочуть бути в такій церкві. І виходять, приєднуються до правдивої української церкви, яка зі своїм народом і під час Майдану була, і зараз з українським народом, і з українською армією, то вони хочуть приєднатися до цієї церкви. А Москва кричить, що Київський патріархат захоплює храми Московського патріархату. Ми не захоплюємо, а люди до нас переходять, бо бачать, де є правдива українська церква. І вони відчувають, що приходить їх кінець на українській землі. В Україні повинна бути одна православна церква. І повинна служити своєму народу, а не служити чужому народу. Ми не проти ні російського народу, ні польського, ні чеського, будь-якого народу. Хочемо в мирі і злагоді жити з усіма. І насамперед з російським народом. Але коли він вбиває нас, наш народ, то ми не можемо не захищати своїх людей. Бо Христос як сказав, ніхто не має більшої любові, якщо душу свою, тобто життя, віддасть за своїх друзів. То правильно роблять українці, що вони захищають свою землю, віддають свою душу за свою сім'ю, за свій народ, за свою землю.
Чи неправильно? Чи, як кажуть архієреї і священники Московського патріархату, треба молитись за мир? Так, треба молитись за мир, і ми молимось за мир. Але за який мир? За який мир? За мир в неволі? В рабстві? Нам такого миру не треба. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. А нам потрібний мир справедливий. Не чіпайте нас. Ми держава. Держава свобідна і сама буде вирішувати свої проблеми. Без вашого втручання.